Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні я поділюся з вами чудовим рецептом смачного, пряного та ароматного морквяно-гарбузового кексу. Він, до речі, чудово підійде до різдвяного та новорічного столу. Тому зберігайте рецепт, бо це дуже і дуже смачно. Готується дуже просто, але смакує на мільйон відсотків. Ви вже мені повірте. Тому збираємось на кухні і почнемо приготування. Для рецепту візьміть яйця. Кукурудзяне борошно, пшеничне цільнозернове, мед, волоські горіхи, моркву, гарбуз, оливкову олію, соду, мускатний горіх, корицю, цедру лимону, сіль, мелений імбир, розпушувач тіста та гвоздику. Всі інгредієнти я опишу під відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах, починаємо приготування тіста. Для цього в миску відправляємо спочатку мед, соду та розпушувач тіста. Саме в медові погаситься сода, адже він має кислувате середовище. Гарненько все перемішуємо. Ось, ідеально. Тепер до цієї маси додаємо оливкову або іншу олію. Можете також взяти вершкове масло і яйця. І ще раз все гарненько перемішаємо. Тепер час борошна. Я додаю цільнозернове пшеничне та кукурудзяне, але можете брати будь-яке борошно, яке у вас є. Я просто хочу зробити кекс не лише смачним, але й корисним. Тепер час спецій. Всі спеції я опишу під відео. Я додаю абсолютно всі, що маю, для того, щоб кекс був ще більш святковим, ароматним і дуже смачним. Додавши всі спеції і дрібку солі, я ще раз гарненько перемішую майбутнє тісто, ось так. А тепер подрібнюватимемо горіхи. Я беру волоські горіхи, перед тим я їх гарненько просмажила на пательні кілька хвилин і подрібнюю ось таким чином. Можна зробити це ножем, блендером, або, як ви вмієте, я роблю цього разу ось так. Як ви помітили, я абсолютно не використовую зараз у приготуванні ніяких девайсів. Тобто, щоб ще раз показати, як все просто і легко готується. Моркву та гарбуз натираємо на дрібну тертку. До речі, можете взяти або лише моркву, або лише гарбуз. Просто подивіться, яка кількість має бути згідно рецепту. Перемішуємо все гарненько, і тісто готове. Дуже і дуже ароматне, друзі. Тепер беремо форму для е, випікання кексу. Я беру ось таку параметри я пишу. Перекладаємо туди тісто. Гарненько все розрівнюємо. Друзі, з такого тіста можна, до речі, спекти порційні кекси у маленьких формочках. Також дуже смачно. Так, відправляємо у розігріту до 170 градусів духову шафу на 1 годину. В залежності від вашої духовки, друзі, орієнтуйтесь на суху зубочистку. Я так і роблю, щоб перестрахуватись. Кекс готовий, випікався годину, зубочистка суха. Значить, все ідеально проготувалось. Погляньте, друзі, яка краса! Дуже ароматний, рум'яний. Обов'язково спробуйте. Якщо подаватимете до новорічного боріздвяного столу, гарненько прикрасьте його на свій смак, на вподобання, долучайте до цього дітей, їм також буде дуже цікаво. Я лише злегка притрушую цукровою пудрою. Щоб було більш святково і веселіше виглядало. І можемо вже смакувати. Як на мене, такий кекс більше смакує охолодженим, але знову ж таки, це на ваш смак. Можете смакувати лише діставши його з духової шафи. Зараз розріжемо і поглянемо, який всередині. Погляньте, як м'яко, все. Ось, друзі, подивіться. Чудово, гарненько пропікся, дуже м'ягенький. А які аромати? Гарбуз в мене попався цього разу дуже запашний, плюс цедру лимону або апельсину, друзі, обов'язково додайте, хочу ще раз зауважити: це е, особливий аромат, такий новорічний, святковий і зовсім інший смак. Подивіться, він ніжний. І це дуже смачно. Це дуже і дуже смачно. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Тому, друзі, щиро рекомендую вам спробувати такий кекс. Бажаю гарного настрою і смачної випічки!